У селищі Велика Михайлівка закрили єдине пологове відділення. До вересня воно обслуговувало 4 територіальні громади. Медсестер, акушерок та санітарок звільнили. Нас сократили, нас уволили, все, роддом закритий. Ми стали на трудоустройство. І хотіли послухати руководство, що вони нам предложать, що вони нам скажуть далі їх рішення. Удовлетворення ми так і не услышали. Мало того, що не виплачено 2,5 місяці задовженість предыдущих місяців, да? Август, июль і половина мая, то зараз взагалі нас на вихід. Записалася на, може би, ще якісь курси, хоча б зараз без комп'ютера, звісно, тяжко, навіть в медицині. Як тільки медсестра з шприцом зараз не актуально. Хтось хоче нас підтримати, хтось в очі говорить, що нам легше в Тирасполь поїхати і не морочити. Заступниця головного лікаря Людмила Брічко пояснила, що відділення закрили, аби не збільшувати борг по виплатам зарплат, який наразі складає 2,5 мільйони гривень. Він виник через те, що Національна служба здоров'я України не нарахувала кошти лікарні за квітень і травень. Ми знаходилися в червоній зоні. Ми по розпорядженню департаменту, розпорядження керівника ліквідації робіт з розширення ковіда були внесені госпітальною базою. Так як у нас всього було 4 анестезіолога, а для того, щоб надавати допомогу і по ковіду, і по пологому, повинно бути 8 анестезіологів. Звичайно, за всього 29 березня прийняли це рішення, що ми будемо надавати по ковіду, а з 1 квітня, вже, вибачте, за 2 дні ти не знайдеш 4 анестезіолога, щоб вони прийшли до тебе працювати. За словами Людмили Млічко, у серпні звільнились 2 медиків, і тоді штат перестав відповідати вимогам НСЗУ для фінансування. По вимогам НСЗУ у нас повинно бути 4 акушер-гінеколога, 4 анестезіологи. Це повинен бути цілодобовий пост для надання медичної допомоги всім породіллям і вагітним. На сьогоднішній день немає одного анестезіолога і 2 акушер-гінекологів. Вони підвищують свої вимоги, для яких районних лікарень це не цілесообразно. В пологовому відділенні народжували до 25 жінок на місяць і приблизно 280 на рік. Усього тут 10 місць, каже лікарка Любов Таранюк. Весь час вони заповнені. Жінок, яких ми приймаємо не тільки з нашого району Великомихайлівського, а й з Захарівського району, і Роздільнянського, і Ширяєвського, з усіх усюд ми приймаємо тут жінок. В палаті у нас є все. У нас ортопедичні ліжка, у нас є телевізор, у нас є холодильник, у нас є душева. Жінка тут народжує, нікуди вона звідси не йде. Місцеві мешканці та чиновники хочуть поновити роботу пологового відділення, запевняє голова селищної ради Людмила Чебан. Вона також пообіцяла, що звільнених медиків повернуть на їх посади. Заключити пакет із НСЗУ поки що нема вимог, тому що ми не в силах виконати оті вимоги, які вони сьогодні перед нами ставлять. Ми розглядаємо сьогодні варіант фінансування за рахунок громад. Тобто це у нас десь 200 тисяч на місяць для того, щоб наше пологове відділення працювало в штатному режимі. Мається на увазі, що буде сьогодні фінансування, воно завтра вже можна встановити весь персонал. За даними начальника НСЗУ в Одеській області Романа Колонтая, наразі лікарня дотримується критеріїв для фінансування і може отримувати кошти, якщо буде обслуговувати породіль. За серпень місяць даний надавач послуг отримав кошти за 30 пологів, що складає суму 311 460 гривень. Даний договір, в якому міститься в тому числі пакет медичної допомоги при пологах, він діє до кінця даного року, до кінця 2021 року. І так як вони відповідають і є відповідний пакет, вони можуть надавати такі послуги, зобов'язані, точніше, надавати такі послуги і будуть отримувати за ці послуги кошти. Ми телефонували керівниці обласного департаменту охорони здоров'я Наталі Одарі Захарєвій, аби дізнатись, чому для лікарні в квітні і травні створили умови, через які вона не змогла отримати фінансування від НСЗУ. Чиновниця відмовилась від спілкування з журналістами. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.